Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 4. Тема – записуємо числа другого десятка. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Які числа відповідають штангам? Визнач, скільки в кожному числі десятків і скільки одиниць. Запиши числа в таблицю розрядів. Ну, давай подивимось, що за штанги нам дані. Ось перша. Бачимо. Так, скільки ж у нас одиниць і скільки десятків? Ну, десяток складається з 10. І, скоріш за все, це буде сама довга штанга, так? Давай порахуємо. Точніше, не штанга, а рядочок штанг, так? Давай рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, 10, значить, це вже один десяток. Далі бачимо, що тут вже не 10, значить, це будуть одинички. Тобто, одиниці. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Записуємо, що у нас буде 1 десяток і 5 одиниць. Десятки завжди в двоцифровому числу. В числі ми записуємо зліва, одиниці завжди справа. Так, одиниці і десятки. Що за число у нас з вами вийшло? 15. Дійсно, у нас тут 15 штанг. Наступне. Рахуємо. І так, дивимось. Нижній рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так, знову один десяток. І зверху у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це одиниці, тому що нема 10, так? 9 одиниць. Вийшло число 19. Наступний рядочок рахуємо. Нижній, знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десятків 1. Одиниці рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 одиниць. Вийшло число 17. І останній рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Але бачимо, що і другий рядочок також 10. І тут 10. Тобто 2 десятки значить 2 десятки, пробачте, так? Один десяток і другий десяток. Отже, десятків 2. А скільки ж одиниць? Одиниць у нас нема, тільки десятки, так? Немає штанг, кількість яких менша за 10. Тут лише 2 десятки. Отже, одиниць 0. І що це утворилось у нас за число? Число 20. І якщо ми порахуємо, дійсно у нас буде тут 20 штанг. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.